Клинівецькі озера, що на Мукачівщині, влітку приваблюють сотні мешканців навколишніх сіл. Популярна зона відпочинку в спекотні дні переповнена відпочивальниками. Однак, якщо тут можна позагорати або ж приємно провести час в одній з альтанок, то купатись в штучній водоймі, яка використовується як рибник, суворо заборонено. Орендар каже, навіть попри те, що купатись в озері заборонено, цього правила зазвичай тут не дотримується. І як результат, 14 липня в озері потонув 17-річний юнак. У вихідні тут чергують рятувальники, однак трагедія трапилась у п'ятницю. Дітям розказати не можуть, діти йдуть без батьків, міліція теж дітей ганяє, пишуть протоколи, ну то все мало. З цими дітьми їх прийшло четверо. Вони плем'янник, один із них білітера, який пустив їх нас покупатися, і от таке сталося. Про те, що хлопець починає тонути, відразу не зрозуміли навіть його друзі, які також були в воді. Ми попереджуємо на вході, що купатися заборонено, плюс таблички, що купатися заборонено. Рятувальник на суботу-неділю, якщо є багато людей. Є жилети, якщо хтось не знає купатися, то просить, то щось таке. Ну так, щоб встановити це, невозможно. У Мукачівському районі з населенням більше 100 тисяч осіб цього року, як і в попередній, взагалі немає офіційно пристосованих місць для купання. Загалом у районі 53 водні об'єкти, з них 38 ставків, 4 водосховища, 3 озера та 8 пожежних водойм. Всі вони з тих чи інших причин не можуть отримати відповідну паспортизацію, яка б надавала право відпочивальникам заходити у воду. Цих паспортів купатися в нас не було взагалі. Ну, це трохи проблематично, бо там треба виконувати деякі норми закону, які не можна на кожних ставках або озерах підігнати під їх стандарти. Наприклад, тут можна би було отримати паспорт на купання, але на це не відповідає глибина. Дно повинно бути там. Не щоб дно було викладено камінням або якось відложено так, щоб не було захаращень ніяких. Зовсім інша ситуація в селі Дейда Берегівського району. Тут на частині місцевого озера розташована база відпочинку «Бумеранг». Це один із небагатьох об'єктів в області, де купатися офіційно дозволено. Практично кожного дня на пляжі сотні відвідувачів, за якими спостерігають із двох вишок рятувальники, готові в будь-який момент прийти на допомогу. Екокурорт являє собою дві зони повноцінні, дві зони відпочинку. Тобто це два пляжі. Безпосередньо цей, на якому ми зараз знаходимося, це Бумеранг. У нас працює, є два рятувальних пости на ньому. Відповідно, працює від 3 до 5 рятувальників щоденно, в залежності від загруженості і кількості людей. Чим більше людей, тим більше колектива рятувальників працює. Вихідні – це п'ятниця, субота, неділя. У нас посилена рятувальна діяльність, тобто більше працівників – це 5 чоловік. І, відповідно, по буднях зазвичай 3. Станом на початок серпня в області потонуло 19 закарпатців, з яких двоє неповнолітніх. Рятувальники кажуть, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року ця цифра менша. Тоді було зареєстровано 21 випадок смерті на воді. Однак цього року тільки за липень 10 загиблих. Усі ці випадки трапились у місцях, де купатись заборонено, оскільки офіційних водних об'єктів з можливістю купатись сьогодні в області тільки 3. Проблема по Закарпатській області є. Вона дуже велика, значна, тому що фактично на даний час на території області є всього 3 паспортизовані місця для відпочинку людей на водних об'єктах. 2 із них знаходяться якраз саме на території Берегівського району. І один – це село Амські Купальні, це село Шаян Хуського району. Головна причина загибелі людей на воді – вживання алкоголю, а також нехтування всіма правилами. В умовах спекотної погоди рятувальники закликають закарпатців бути особливо уважним з вибором місць відпочинку біля води та слідкувати за своїми неповнолітніми дітьми. Адже зазвичай табличка з написом «Купатись заборонено» не зупиняє людей, які залишаються сам на сам з небезпекою.